За цей час він показав себе активно, да? Він пройшов таке випробування по новим санжарам і оцінку йому надали його діям. І діям національної поліції надали і в тому числі депутати обласної ради, які погодилися з тим, що дійсно поліція діяла виключно в межах своєї компетенції. Дійсно були застосовані всі необхідні дії, спроби та заходи для того, щоб уникнути певних стичок, можна сказати, провокацій тощо. Його основне завдання – це те, щоб полтавці почувалися себе у безпеці. Коли називаю полтавці, я маю на увазі всю Полтавську область. Да? Щоб вони дійсно почували себе у безпеці. Є дійсно вона з ним, ну не особисто з ним, да? А із міністерством, із національною поліцією, багато спільних питань. Ми на наступному тижні, наприклад, будемо проводити нараду, ми хочемо стати пілотною областю, де можливо, буде запроваджена система єдиного кол-центру по аналогу 911, це 112. Це не перша спроба в Україні її запровадити, да? Але ми знаємо, які підстави або перепони для цього були, і ми хочемо це зробити.